окремий ремонтно-відновлювальний полк запрошує на військову службу за контрактом громадян призивного віку, які мають вищу професійно-технічну, повну або базову загальносередню освіту і не проходили строкової військової служби. Вік для прийняття кандидатів на військову службу за контрактом на посади рядового, сержантського та старшинського складу становить від 18 до 40 років. Основними вимогами під час відбору та прийняття на військову службу за контрактом є стан здоров'я та придатність до військової служби за медичними показниками та показниками профвідбору, фізична підготовленість та психологічна стійкість кандидата на військову службу, загальноосвітній рівень знань, мотивація до військової служби, рівень сформованості ідейних цінностей, моральних та професійних якостей. Грошове забезпечення військовослужбовця залежить від займаної посади, військового звання, кваліфікації, терміну проходження військової служби. На сьогоднішній час грошове забезпечення осіб рядового, сержантського та старшинського складу становить від 6 до 8 тисяч гривень.